Які боєприпаси в арсеналі нової системи «Буревій»? Скільки реанімобілів медикам передала Словаччина? Які модифікації саксонів є в нашій армії? Що взяли на озброєння військові Білорусі? Скільки патрульних кораблів замовила Болгарія? Та хто вступив у повітряний бій із Су-57 і Джей-20? 44 державних підприємства Міністерства оборони мають ліквідувати. Це передбачено стратегією реформування об'єктів держвласності зі сфери управління оборонного відомства. Також 42 підприємства Міноборони реорганізують, а 5 передадуть до Фонду держмайна для приватизації. Цим починаємо інформблок ОПК України за тиждень, що минув. Уряд затвердив 103 пріоритетних для держави інвестиційних проєкти, серед яких є низка щодо оборони. Мова про літаки лінійки Ан-178, важку БМП «Кевлар», комплект транспортних засобів для РСЗВ «Вільха», багатовісне броньоване шасі, інфрачервоні головки самонаведення, гранати тощо. До речі, за 10 місяців цього року держконцерн «Укроборонпром» заробив 27,4 мільйона гривень на прозорій оренді та продажах надлишкового майна. Також завдяки запобіганню незаконним оборудкам із майном концерн додатково отримав 1,2 мільйона гривень. Судно забезпечення «Балта» вийшло в море після докового ремонту на миколаївському підприємстві «Нібулон». Було очищено підводну та надводну частини корпусу, відремонтовано гвинти та підрулювальний пристрій, замінено зовнішню обшивку корпусу, також відремонтовано суднові системи та донно-забортну арматуру. До речі, підприємство «Технокластер» відновило якірні міни ЯМ та протидесантні КПМ. До кінця місяця ВМС України повинні отримати по 10 одиниць кожного класу. Шепетівський ремонтний завод випробував нову реактивну систему залпового вогню «Буревій». Вона може замінити у військах РСЗВ «Ураган». Зразок оснащено цифровою системою управління вогнем та системою обміну інформацією на полі бою. За платформу обрано шасі «Татра», на яке Збройні сили України планують перейти в перспективі. Броньований «Буревій» може використовувати стандартні ураганівські реактивні снаряди калібру 220 мм усіх модифікацій. Також для подібних систем КБ «Південне» у рамках програми «Тайфун-2» розробило нові боєприпаси. Їхня дальність збільшена з 35 км до 65. Уряд Словаччини передав військовим медикам України 19 реанімобілів. Машини оснащені сучасним устаткуванням, зокрема дефібриляторами та апаратами підігріву розчинів, що дуже важливо у зимовий період. Відомо, що певна кількість автомобілів залишиться у головному військово-клінічному шпиталі, а решта надійде в медичні заклади та медевакуаційні бригади Збройних сил України. Благодійними фондами та закордонними партнерами України вже надано медичного обладнання та препаратів на понад 90 мільйонів гривень. Кабінет міністрів України затвердив передислокацію 4 військових частин ВМС Збройних сил України. Зокрема, військово-морська база «Схід» замість Миколаєва базуватиметься в Одеській області. Ще 3 частини передислоковуються на Азовське узбережжя. До речі, днями відбулася презентація будівництва військових містечок у Бердянську та Маріуполі для морської охорони Держприкордонслужби України. Містечко облаштовується за стандартами НАТО. Проект вартістю $4 мільйони фінансований урядом США. 14 листопада сталася пожежа на Дніпропетровському агрегатному заводі. До ліквідації займання у Дніпрі було залучено 26 пожежників та 8 одиниць техніки. Вогонь загасили о 8 вечора. Нагадаємо, підприємство виготовляє комплектування для двигунів літаків та БПЛА, зокрема для національного проєкту літаків Ан-148, 158 та 178. Агрегати випускають і для ракет протикорабельного комплексу РК-360 МЦ «Нептун» та двигунів винищувачів повітряних сил Збройних сил України, а паливні насоси та електродвигуни надходять на завод імені Малишева. Коли 2015 року до України зайшов цей броньовик, ми детально не розповідали про «Саксона». Тоді вітчизняні виробники почали розробляти власний захищений транспорт, і це було актуальніше. Все ж після більш ніж 5-річної експлуатації британцями вирішили з'ясувати, чи прижився зразок у наших десантників і які про нього відгуки. «Саксон AT-105» – найдосконаліший з 3 варіантів поліцейського броньовика, побудованого на базі британської армійської вантажівки «Бедфорд МК». Тому, крім 6 сотень для власної армії, Великобританія ще й експортувала 200 таких до десятка країн. Згодом зразок використовував навіть миротворчий контингент на Балканах. Повоював він в Іраку та Афганістані, а 5 років тому почав бойову кар'єру в Україні.
«Саксон» в залежності від модифікації важить приблизно 11 тонн і розрахований на екіпаж від 2 до 10 бійців. Вражаючий виворіт передніх коліс забезпечує радіус розвороту у скромних 7,6 метрів. Максимальна швидкість броньовика – 96 км за годину, а запас ходу – 510 км. Британець без проблем подолає перепону до 41 см і пройде брід у 1,2 метри глибиною. Захищеність зразка відповідає вражаючому рівню Б7. Це єдиний в Збройних силах України чотириколісний зразок із таким високим рівнем захисту. Він витримає навіть бронебійну кулю Б-32 з гвинтівки СГД. Усе завдяки лобовій броні завтовшки 12,5 мм, 6-мм бортам, даху та броневікнам. Саме так у 70-х під час конфлікту в Північній Ірландії британці захищались від снайперів, озброєних гвинтівками АР-18. До речі, протимінний захист на випробуваннях дозволив вижити під дослідним тваринам після вибуху англійської протитанкової міни МК-7. Спочатку «Саксони» йшли з двигунами «Бетфорд» на механічній коробці передач. Останні ж версії компонувалися агрегатами «Камінс» на автоматі. Але не повірите, є навіть версії для двигунів Rolls-Royce. Наші десантники кажуть, 153 літри солярки цілком досить для виконання навчально-бойових завдань. 164-сильний двигун бере на сотню 35 літрів пального, що вдвічі економніше за БТР-3ДА з іноземним агрегатом. Все ж прохідність «Саксона» страждає через значну масу, особливо взимку. До речі, з'ясувалося, що схильність зразка до перекидання, так розрекламована у ЗМІ, прямо пропорційна досвіду водія. При бажанні можна перекинути будь-яку машину. Я знаю випадки, коли навіть бетери перевертають. Я не сказав би, що вона менш стійка, ніж, припустимо, той самий БТР-3ДА. Потрібно приймати елементарні міри для того, щоб вона впевнено рухалася і зберігала рівновагу. Володимир Леонідович вважає великим мінусом брак літератури з експлуатації та обслуговування «Саксона». Машина досить проста, і з мінімальними технічними знаннями їй цілком можна дати раду. Проте такі вміння знадобляться нечасто, бо британка менш ломуча, ніж радянські аналоги. За 3 роки служби, включаючи ротацію в Авдіївці та Станиці Луганській, список несправностей не надто зріс. Один раз прийшлося поміняти паливні фільтра. В цьому є необхідність на будь-якій машині. І один раз вийшов із строя стартер. Зробили це все своїми силами. Дістатися до аскетичного салону «Саксона» можна через задні або двері праворуч. Підніжки є тільки з тилу машини. Десантники кажуть, броньовик без кондиціонера, проте в літній період передбачено 2 вентилятори. Та й люк водія і командира за потреби можна підняти. Взимку доволі тепло, особливо біля двигуна, що в салоні. Посадка і десантування на медичному «Саксоні» доволі зручні, як і місця для командира та поранених. Найбільше проблем, щоб зайняти місце у машині, у водія, хоча у новому «Отамані 6х6» від практики компонування таке саме. Українцям дісталися правокермові версії, хоча експортні мали й дзеркальне розташування водійського місця. Також, залежно від модифікації, передбачалися бійниці. Але наш герой переобладнаний під медично-евакуаційні завдання. Навіть червоних хрестів на ньому немає, бо про російських бойовиків цей символ лише провокує. В евакуаційному відділенні ніякого спецобладнання, тільки сумка з медикаментами. Адже головна місія бронесаксона – якнайшвидше вивести до 4 лежачих або 8 сидячих поранених з небезпечної зони. Як ви бачите, знизу 2 місця, одне друге. І 2 місця, які на носилках знаходяться вище. Є спеціальні засоби. Отаким чином вони працюють. Вставляється і сюди вставляються носілки. З однієї сторони носілки і з другої сторони носілки. У поранених, яких вивозять із промзони, на старих добрих «Саксонах» не виникає запитання, чи потрібні українській армії списані британські БТРи. Звісно, потрібні. За прохідністю «Саксон» це, можна сказати, британський ГАЗ-66, тільки потужніший і не ламається так часто, а його броня впевнено тримає 7,62 мм. Також нам вдалося побачити варіант «Саксона», переобладнаного під апаратну зв'язку, яка забезпечує управління на батальйонному рівні. Таку ж технічну начинку мають бронетранспортери БТР-70Д-02, проте без 20-метрової мачти, як на британці. На ній встановлюються мачти спеціальні, одна 20-метрова і мачта Р-142 12-метрова. Для встановлення на них антенн, а також в комплект входить супутниковий зв'язок і транкінговий зв'язок радіостанції Motorola. Крім цього, встановлені на ньому
КХ та УКХ радіостанції фірми «Харріс». На початку агресії Росії партія цих броньовиків перекрила нестачу в українській армії справної техніки та зайняла місце знищеної. Зараз саксони не так часто можна побачити на масштабних навчаннях. Все ж влітку Міноборони уклало договір щодо їх ремонту в місцях дислокації підрозділів або на потужностях виконавця. Роботи на суму 786 тисяч гривень мають виконати до 30 листопада цього року. Отже, саксони ще послужать десантно-штурмовим військам та морській піхоті України. Турецький парламент погодив пропозицію президента Ердогана спрямувати війська до Азербайджану. Вони мають забезпечити моніторинг режиму припинення вогню в Нагірному Карабаху в рамках спільного турецько-російського спостережного центру. Зазначимо, що кремлівські миротворці озброїлися системами БМ-21 «Град». Решту зброярських новин світу за тиждень дивіться далі. На американській авіабазі Танідал, що у Флориді, відбулася презентація роботів-собак, яких будуть застосовувати для охорони об'єктів. Вироби Boston Dynamics не матимуть зброї, але будуть оснащені мобільними камерами та сенсорами. Оператори безпілотників керуватимуть ними за допомогою гарнітур віртуальної реальності. Американські військові не збираються відмовлятися від живих сторожових псів. Роботи працюватимуть на тих ділянках, де ускладнений прохід для піших патрулів чи інших видів техніки. Білорусь взяла на озброєння комплексне радіопеленгування «Волар» розробки компанії «Волатавто». До нього входить система пеленгування джерел радіовипромінювання в діапазоні від 1,5 до 30 МГц та комплекс засобів зв'язку. Апаратуру змонтовано на платформі BPM-24M101, що швидко розгортається. «Волгар» встановлено на шасі МАЗ-631705 з колісною формулою 6х6. Нагадаємо, вперше він продемонстрований на виставці військової техніки «Мілекс-2019». Центр наземних транспортних систем армії США показав зображення концептів 3 нових танків. Їх об'єднує лафетне компонування з безлюдною баштою та 2 членами екіпажу. Перший варіант повинен важити 54 тонни, мати гармату 120 мм, як у Абрамса, та 3 кулемети. Його башта схожа на башту Меркави. У другої версії башта габаритніша, а маса 59 тонн. Гармата, ймовірно, 140 мм. Він повинен витримувати снаряди середніх гармат. Найнебезпечніший третій варіант. Планова маса 64 тонни, а башта з додатковим захистом. Судячи з усього, більшість параметрів ще не затверджені. На японській верфі Mitsui E&S Shipbuilding спустили на воду фрегат «Кумано», що став другим кораблем типу 30 FFM. Через 2 роки він має увійти до ВМС Японії. Водотонажність судна 5,5 тисяч тонн, довжина корпусу 132,5 метра, максимальна швидкість 30 вузлів, а запланований екіпаж 90 осіб. Водночас Міністерство оборони Болгарії замовило в німецької суднобудівної компанії «Льосн» 2 багатофункціональні патрульні кораблі. Судна споруджуватиме німецька компанія на болгарському кораблебудівному підприємстві «Делфін» до 2026 року. До речі, німецький парламент схвалив купівлю для національного флоту вертольотів на 2,3 мільярда євро. Угорщина уклала контракт із бразильською компанією Embraer на закупівлю 2 багатоцільових літаків KC-390 Millennium. Embraer наголошує, що ці літаки повністю обладнані за стандартами НАТО, зокрема засобами для точного скидання вантажу, авіонікою та приладами зв'язку. ВПС Угорщини зможуть використовувати KC-390 не тільки для перевезення військ та евакуації поранених, але й для дозаправлення в повітрі власних винищувачів «Гріпен». Поки що сума угоди не розкривається. Зазначу, Угорщина стала другою після Португалії країною-членом НАТО, що придбала ці машини. Військово-повітряні сили США провели перший повітряний бій з китайським та російським винищувачами. Для цього використовували експериментальний літак «Беркут 560». Він імітував американський винищувач F-22 «Раптор». «Беркут» був оснащений гарнітурою доповненої реальності ATARS розробки RID-6. Мішенями стали віртуальні копії російського Су-57 та китайського G-20. Їх відтворювала система штучного інтелекту від компанії Episai. Проекції літаків супротивника відображувалися на шоломі пілота. Наступного разу дізнаєтесь, чоботи яких світових брендів краще підходять українським бійцям. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24 каналі та Ютубі Військового телебачення України. Дякуємо, що дивитесь нас.